Вам уже знайомий цей символ. Це національна платформа можливостей професійного розвитку педагогічних працівників Edway. А це сайт платформи edway.in.ua. Нею можуть скористатися педагогічні працівники-працівниці, заклади освіти, установи, центри професійного розвитку, суб'єкти підвищення кваліфікації. І дехто з колег уже тут. Знайомтеся. Активація кабінету на платформі підвищення кваліфікації Edway дає масу можливостей. Адміністрація також може за допомогою цієї платформи отримати відомості про те, хто над чим працює і які знання можна отримати. А кожен педагог має можливість або зростати, або самому надати послуги підвищення кваліфікації через різноманітні стартапи. Чому мені важливо бути представленим на платформі Edway? Тому що саме там я можу знайти людей, які прагнуть професійно розвиватися. Я, як суб'єкт підвищення кваліфікації, маю власну сторінку на платформі Edway зі всім необхідним функціоналом. Я можу приймати заявки, можу зараховувати на навчання, можу генерувати сертифікати та опубліковувати списки випускників, які закінчили наш курс. Edway – це зручно, сучасно та ефективно для автоматизації рутинних процесів. Приєднуйтесь, ми вас чекаємо. Я на платформі Edway уже більше як півроку. І знаєте, я переконана, що це не лише платформа для професійного зростання педагогів, це чудовий інструмент для управлінців і для центрів професійного розвитку. Ми тут знаходимо нових партнерів для підвищення кваліфікації, нові організації. Тут все зручно і автоматизовано. Ми можемо перевірити видані сертифікати і побачити, ким і коли вони видані. На платформі можна створити унікальні добірки для програми підвищення кваліфікації педагогам, а також спроєктувати індивідуальну траєкторію професійного розвитку. І знаєте, друзі, це все відкрито, прозоро і демократично. Я у своїй роботі дуже задоволена функціоналом і тим, як працює платформа. І вам усім рекомендую. Доєднуйтеся, аби професійно зростати разом з нами.